сьогодні у випуску «За крок до ліквідації», що нині відбувається у львівських медико-соціальних експертних комісіях, озеро в Брюховичах повернули в комунальну власність. Остаточне рішення про це 31 жовтня оголосив Верховний суд завдяки державній і міській програмам фінансування. У 2-5-поверхових будинках в СМТ Брюховичі вже почала працювати сонячна електростанція на даху. Медико-соціальні експертні комісії в Україні допрацьовують останні місяці. До кінця року їх мають ліквідувати після гучних скандалів з корупцією. Журналісти завітали до Львівського обласного центру медико-соціальної експертизи, що працює на вулиці Бойжеленського, 5, і поспілкувалися з людьми в черзі. Серед них Остап. Він пішов на війну добровольцем у 23 роки, а в серпні минулого року у Креміні отримав поранення. 3 ворожі кулі влучили в коліно, плече та голову. Зараз захисник вже чекає на рішення МСЕК. Сам процес оформлення інвалідності розпочав ще з лютого. З лютого я проходжу ВЛК МСЕК. Що думаєте з приводу цього? З цієї тяганини? Ну, то можна якось по-інакшому зробити, типу якось спросити. Тому що кожен місяць проходити ВЛК, щоб давали там відпустку чи ще щось. Ну, чого ганяти пацанів? Ми собі, ну, типу, от взяти по мені, типу, я місяць прийшов ВЛК, місяць дають відпустку, потім знову ВЛК. І так 4 рази. А для чого це? А чому 4 рази? Чому не з першого разу? А я не знаю. Це така, ну, система. Тому що, ну, в мене травма, ну, я тут нічого не зроблю. У мене титан в голові стоїть, у мене півтіла майже не працює. Ну, і вони чекають, напевно, що, може, через місяць щось поміняється. А по МСАКу, ну, я думаю, буде важче, все швидко. Ну, черги великі, але, кажу, як кому, ну, біля мене швидко все було. Щодо корупції в МСАКах, каже, що на собі цього не відчув. Ми знаємо, що вона є, ну, по собі, типу, ну, в мене така травма, що там, типу, нічого інакше не зробиш. Типу, так далі, так і є. То обідно. Обідно, що одні беруть, а другі дають. Ми за щось боремося, але комусь війна, комусь своє. На рішення МСЕК чекає Михайло Кітик. Мінно-вибухову травму він отримав у вересні минулого року поблизу населеного пункту Діброва. Захисник втратив ногу, отримав переломи рук, у нього був розірваний живіт і осколки в грудній клітці. Ну, відносно МСЕКу, може, тому що в мене ампутація ноги і цього достатньо для того, щоб отримати другу руку, знаєте. Тому я зайшов, 10 хвилин вони переглянули документи, подивилися на рентген, сказали почекати на рішення. Захисник також вважає, що процедуру оформлення інвалідності, отриманої внаслідок війни, потрібно спростити. Військовий госпіталь обласного значення дав результат, так? Потім ще раз його підтверджують тим МСЕКу, то значить, що ми не довіряємо військовому госпіталю. То вони подивилися на ті самі документи. Ну, у мене нога не виросла, вона вже не виросла, так? То вона б мала бути якось в інформаційній базі. А це Тарас Гнідець. Він також тут через оформлення інвалідності. 22-річний захисник воював на Бахмутському напрямку, травму отримав у березні цього року. Скинули протипіхотні міни з квадрокоптера і мене поранило. Я зробив травму ока неробоче, руки неробоче, багато крові втратив. Після реабілітації нас у Львові тут прикордонному зробили мене придатним. Я поїхав далі на схід воювати. Після того мене відправили до Києва на головний МСЕК. І в Києві мене зробили вже, дали відстрочку на рік часу, а тут зараз пройшов МСЕК і дали другу групу інвалідності пожиттєво, так як в мене не працює м'язи всі і на око не бачу. Як інформує МОЗ, із 1 січня в Україні замість МСЕКів запрацюють експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування людини. У їх складі будуть практикуючі лікарі. Ці команди працюватимуть у багатопрофільних потужних медзакладах. Нова система буде цифровізованою, лікуючий лікар зможе скерувати в електронному вигляді справу для оцінювання, а результати автоматично потраплятимуть в єдину інформаційну систему соціальної сфери для подальших реабілітацій, оцінювання працездатності та в разі потреби призначення державних виплат. Цифровізація також запобігатиме корупції та іншим зловживанням. Наприклад, лікарі до моменту оцінювання не знатимуть імені пацієнта, а пацієнт – імені лікарів.
Легковик на проспекті Свободи збив електроопору. ДТП трапилось у вівторок у 7:30 ранку. Водієві раптово стало погано за кермом. Він виїхав спочатку на велодоріжку, далі на тротуарі і вдарився в електричний стовп. Впав також дорожній знак. Чоловіка так і не вдалося реанімувати, він помер у швидкій. Йому було 57 років, загиблий був за кермом Рено, мешкав в одному із сіл Львівського району. Зараз правоохоронці намагаються детально з'ясувати, як усе відбувалося. Озеро в Брюховичах повернули в комунальну власність. Рішення про це 31 жовтня оголосив Верховний суд. Там визнали недійсним договір оренди земельної ділянки з озером площею 4,5 гектарів. Він був укладений у 2015 році внаслідок рішення Брюховицької селищної ради. За договором на ділянці мали облаштувати зону відпочинку і невеличке кафе, але з часом там виріс багатоповерховий готельний комплекс разом із колибами біля води. І довкола парка право власності на самобуди теж зареєстрували незаконно, тому судовий позов подала прокуратура, а міська рада підтримала його у повному обсязі. Зараз місто домагатиметься ще й знесення самочинного будівництва навколо озера, а от постанова Верховного суду є остаточною і оскарженню не підлягає. Брюховицьке озеро знову комунальне. У 2-5-поверхових будинках ОСББ у Брюховичах почала працювати сонячна електростанція. Її облаштували на даху для цього ЖК «Грінвуд-2». Скористався державною програмою «Гріндім» і міською «Теплий дім». Від змонтованих сонячних панелей будуть живитись дахова котельня, два ІТП, домофони, ворота та освітлення місць загального користування. А мешканці вже отримують перші безкоштовні кіловати електроенергії. Після отримання компенсації від держави і міста внесок мешканців залежно від площі квартири склав приблизно по 4,5 тисячі гривень. Повністю сонячні електростанції окупляться за 2 роки, тож блекаутів у цьому ЖК не буде. А міською програмою «Теплий дім» на облаштування сонячної електростанції вже скористалося 4 ОСББ і ще 12 планують у найближчі місяці. Вся історія почалася з глибоких блекаутів, що були в травні місяці. І ми почали шукати програми, які би могли допомагати таким будинкам, як ОСББ, що мають котельні безпосередньо, мати резервне додаткове живлення. На що більше ми звертали увагу, це на те, щоб брати саме не генератори, а сонячні панелі або щось інше для того, щоб не забруднювати середовище, так як будинок знаходиться фактично в лісі. Першу компенсацію на сонячну електростанцію насправді ми вже виплатили ще минулого року, але по-справжньому активним цей процес став цьогоріч, після того, як запустилася ще державна програма під назвою «Green Dim», яка забезпечує отримання 70% компенсації, а міська дає до 30% компенсації. Відповідно, мешканці не дуже в умовно вигідних умовах можуть собі влаштувати резервне живлення для будинку.